На поліцейського в Одесі напав іноземець. В Одесі чоловік напав на співробітника поліції, вдаривши його ногою. Встановлено, що близько 5 години ранку працівники поліції зупинили чоловіка за вчинення адміністративного правопорушення. При з'ясуванні обставин події невідомий завдав удару ногою в тулуб одному з правоохоронців. Поліцейського було доставлено в міську лікарню, розповіли у Нацполіції. Як повідомляється, нападником виявився 25-річний іноземець, однак, громадянином якої саме країни він є, не уточнюється. Чоловікові повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого ЧА 2 СТ 345, погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу, Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує кримінальна відповідальність у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк, відзначили у поліції. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що під Харковом двоє браконьєрів напали і побили поліцейського. За матеріалами сайту news.gr.com.